Професія медичного працівника заслуговує найвищої поваги, похвали та захоплення. А руки лікаря, які рятують життя пацієнта, по праву називають золотими. Саме люди в білих халатах приходять на допомогу у найбільш тяжкі хвилини, приймають на себе тягар людського болю і страждань. Напередодні професійного свята привітати медиків Калушини прийшла місцева влада. Із їхніх уст лунали особливі слова вдячності на адресу лікарів, медсестер та тих, без чиєї допомоги не обійшлася медична галузь. Найщиріші вітання, звичайно, працівникам такої нелегкої професії. Наше здоров'я завжди залежить від них, і, звичайно, що ми його вручаємо, деколи довіряємо медичним працівникам. Завдяки їхнім світлим головам і вмілим рукам, звичайно, що людина повинна ставати здоровішою. Здорова нація, здорова країна – це саме основне. І кожен із працівників медицини повинен знати, що він працює для людей. Ми – для людей, а не люди – для нас. І тому вони будуть мати завжди відповідно і подяку, і вдяку, і шану. Разом із теплими словами вітань на районних медиків чекала традиційна церемонія нагородження. За сумлінну та добросовісну працю на ниві охорони здоров'я із нагоди професійного свята багато із них отримали з рук посадовців подяки. Своїх колег із професійним святом привітав і головний лікар районної лікарні Микола Гудим. Він висловив вдячність цьому колективу медичного закладу за відновлене здоров'я жителів Калушини, а також за підтримку та розуміння. Задоволення то, що ми не зробили іще, і задоволення, що ми все ж таки старалися і багато дещо зробили. І побажання всім нашим медичним працівникам, безумовно, і не тільки їм, а й нашим пацієнтам. Це є здоров'я, щастя, удача, успіх всіх земних благ. І нехай Матінка Божа оберігає всіх нас. Звичайно, зараз ми стоїмо на порозі реформ, не оминули вони й медичну галузь, каже заступник головного лікаря районної лікарні Василь Семаньків. Проте лікар зауважує, вони зараз не на часі. Свято є свято, настрій кращий, як в інші дні. Незадоволені ми, можливо, ну я від самого імені кажу, тими реформами, бо реформи, які проводяться у нас і давно проводяться в Україні, вони не показали, що істотно покращили життя. От спитайте навіть тих, хто в цьому залі присутній. А реформування медицини повинно йти не вже, а на завершення, коли всі галузі народного господарства будуть реформовані, коли ми вступимо в Євросоюз, коли поборемо все, що всі негативи в суспільстві. Поділилася своїми враженнями від свята молодий фахівець Сніжана Синишин. Медиком працює вже 9 років. Каже, не жалкує, що обрала саме цю спеціальність, про яку мріяла ще з дитинства. Дуже веселим, життєрадісним, тому що це наше професійне свято, яке буває раз у рік, тому ми раді святкувати і збиратися сьогодні тут. Вирішила стати медиком, тому що мені це дуже професія подобається, хочеться допомагати людям, надавати їм допомогу і знайшла себе, напевно, тут, у цій професії. Медикам підвищення зарплати, хороших пацієнтів, успіхів у роботі і щоб ця реформа, яка нова наступає, щоб на нас тільки в кращу сторону довела, щоб не було нічого гіршого для нас. Також приємним дарунком для всіх медичних працівників районної лікарні став концерт, організований відділом культури. Перед винуватцями свята виступали кращі мистецькі колективи району та окремі виконавці. Тож свято вас, шановні медики!